На кадрах рашист Олег Зубков за хвіст тягне єнота до переноски. Разом з іншими тваринами вивозить його до свого зоопарку в Криму. Нібито, щоб врятувати від обстрілів в Херсоні. Світлана, власниця Одеського реабілітаційного центру «Дім єнота», не впевнена, що у кримському звіринці про єнота дбатимуть як слід. Адже чудово розуміє, як поводитися з цими тваринами. Заходимо. Світлана піклується про майже 7 десятків єнотів, а ще в неї живуть їжатець Марія, кільканосух та пугач. Господиня показує, як брати єнота, аби не завдати йому шкоди. Я віжу тебе, я беру, не треба мене кусати. Вот, видите, енота как брать надо? Подмышки, за шкирку, у них есть где взяться. Просто за шкирку больше вероятности, что енот укусит. А за хвост и выкрутить хвост ему больно, тут уже не укусит, тут страшно. Світлана впевнена, така евакуація – шкуродерство. То, что отходить от этой ситуации, труситься, дрожать будут долго, это точно. Принаймні, вивезти тварину гуману ніщо не заважало. Один енот уже сидел в домике. Возьми дощечку, забей и забирай вместе с домиком. Проблема. Они голодные, видно, что они худоватые такие. Возьми любое печенье, возьми вот. Вот эти же маршмеллоу, возьми, ну, любые фрукты, любую вкусняшку. Енот такое создание, пошелестишь целлофанчиком, о, уже интересно, уже бегу. Тільки дістанеш щось смачненьке, до тебе одразу тягнуться рученятка, які хапають. Все і одразу, навіть мікрофон. Ай! Непроста справа годувати єнотів. Подряпини, а іноді зіпсовані речі не зупиняють одеситів, які приходять до центру. На день смугасті голованці з'їдають 20 кілограмів сухого корму, а ще фрукти, горіхи, солодощі й обов'язково м'ясо, холодець чи пиріг з куркою. Але їжа – це не все. Єноти потребують розваг та пестощів. Дивися, лежить до гори пузо і кайфує. Ти чого кусаєшся? На жаль, з початком війни відвідувачів, а відповідно і спілкування у єнотів стало в рази менше. Тож доглядачу Сергію, який знає кожну тваринку на ім'я, доводиться працювати більше. Як їх не любити, от скажіть? Це ж діти, це ж хороші діти. Ну, чи ти мене кусаєш за бою? От утром приходиш, треба кожному уділити час, кожному. Дай вкусняшку, поігратися, так, по карманам не лазим. Між тим, кількість єнотів постійно зростає. Цьому малюку тільки 8 тижнів. Не кусатися, ти що, кусатися не треба. Няша, от він, смотри, Няша, це твій дитиночок. Поки що Світлана годує малюка кашею з пляшечки кожні 2 години, як маленьку дитину. Вредно є! У мене таких вредних дітей ще ніколи не було. Чубозики, у чубозики, посмотрите на цих лежав. А лапи, а ноги. А ще в центрі тепер багато єнотів-переселенців. Вот это вот красотка, Харків. Люди поїхали. Сейчас они за границей где-то. Они привезли мне ее из Харькова, она пока будет у меня. А таких багато? Да, 17 человек. Родина цієї тварини з Миколаєва, яка сумує та відмовляється спілкуватися з іншими єнотами, нині на фронті. Зустріч з господарями, які на один день приїхали до Одеси, була дуже емоційною. Она лежится, она целуется, она обнимается. Они у сльози, я стояла, просто рыдала рядом. Они уехали, она 2 дня не ела. Світлана вірить, що після перемоги за тваринами, що гостюють у центрі, приїдуть їхні господарі. А ще сподівається, що до Херсону повернуться евакуйовані єноти. Їхнє безглузде викрадення вже називають головним досягненням окупації Херсону. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».